переселяю з лежака тогорічний пізній відводочок в десятирамочник. От, десятирамочник переселяю. Покажу, для чого потрібний апіліфт. Хто сумнівається, викинуть пару тисяч на помічника. Хіба б я сам таке зробив, бо можна і перевезти на інше місце. Лежак 20-рамковий. Зараз буду переселяти. А однокорпусні одного року по 10 чи 12 штук. Я навіть вивозив на кочівлю сам. Довго, помало, але ж вивозив. Так що такий помічник, апіліфтик. Так, дуже багато кажуть, не варто залишати слабкі сім'ї. От вам доказ. Це відводочок. Це відводочок, який вийшов з зими на трьох неповних рамках. Якщо матка хороша, то от 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рамку покривають. Це сьогодні 10 чи 11 травня. От. Так що, якщо вийшло, можна підсадити як запасну матку, де матка пропала. І от дивіться, якби весна не холодна була, я думаю, що вони можуть до 10 рамок. Це без підгодівлі, але стояли повні крайні рамки мені. От так. Так, от рамки, дивіться. Повно розплоду і розплод вже виходить. От, і вона має три таких рамки. І на четвертій засів. Зараз доставляю повний корпус вперед на ріпак. Це зимувало на три рамки в підвалі. Ну, дві з половиною, як там хто виходив.